Народний фронт Сергія Пашинського. Будь ласка. Шановні друзі, фракція «Народний фронт» з сумом констатує, що позачергова сесія парламенту, яку збирали з такою помпою, яка повинна була бути відповіддю на ті виклики, які за останніх 12 днів, на жаль, знову виникли на Сході, не досягла майже ні одної своєї задачі. Я звертаю вашу увагу на те, що сьогодні стояли дуже важливі законопроекти, яких ми були зобов'язані прийняти. Про Національну гвардію, про військову дисципліну, про обмеження впливу російської пропаганди. Ні один з цих законів не був не розглянутий, не прийнятий. Ми звертаємося до всіх керівників фракцій, народних депутатів, керівництва парламенту. В умовах прямої, відкритої агресії Російської Федерації ми повинні розуміти, що піаром, заявами та деклараціями ми війну не виграємо. То, що відбулося сьогодні в Верховній Раді, недопустимо. Наша фракція категорично не погоджується з такими підходами. І ми вимагаємо всі ці закони, які сьогодні були фактично провалені, щоб на наступну сесію Верховної Ради вони були першими в порядку денними, розглянуті та прийняті. І якщо Верховна Рада бачить свою функцію тільки в піарі, в популізмі і демагогії, то так ми цю війну не виграємо.